тебе тобі вогні там якусь шукати. Проходило? Проходило все чудово. От, несподівано. Оскільки ми ще уберіть телефон. Нас розбудили, ну, майже всіх, 35 людей. От, а потім потихеньку сказали збиратися. Перед цим там пошепки сказали, що ще півтора тижня десь так. Тому несподівано. Ну, але коли сказали, вже все було зрозуміло. Готували довго. Скільки часу у вас готували до передачі? Ну, в четвертій стали і десь ми тільки в десятій вирушили. Тобто там була ціла колона. От, причому все витончено і продумано. Я маю на увазі, що весь маршрут від ізолятора і до Внуково нас провезли через всю Москву, повз Кремль, Заряді і так далі. Весь рух автомобільний був припинений, мигалки, поліцейські з висунками. Тобто воно все більш-менш організовано. Кілька разів перевіряли, ми потім чекали нашого літака. Тому що ми бачили, що летів літак Росія, і ми вже чекали наших літак. Стояли десь осторонь у посадці якісь, тому не все було видно. Дома? Ну, не знаю. Та зустрітися спочатку з усіма рідними спочатку. Я потім побачив. Будемо далі служити. Підняло в 3 години ночі і зрозумів, що, мабуть, нас повезуть. Тому що в п'ятницю вони тільки підписали ці документи тимчасові на виїзд. Кого не було, там мене, ну, всім їх видали стандарт. Ось, і все на цьому. Може, і так дізнався. А так я знав це, що буде, і все. Просто чекав, коли. Я знав, що всіх звезли, я вже
по прибутті в СІЗО я вже знав, скажімо так, тому що я 2 роки сиджу, я зміг встановити сам, що я тут знаходжусь не один. Ну, єдине, що я не знав, що інші прийдуть не 16-го числа, там, під кінець вже серпня ось. Чи була змога спілкуватися з рідними? Як ви підтримували контакт з ними? Ніякі. Є телефонні дзвінки, є побачення, коли ти в ізоляторі знаходишся. Ось і вибирай, яка ще можливість. Іншої можливості не було в таких ізоляторах зателефонувати по мобільному. Ось тому ж тільки через це. Як воно? Побачення. Я розумію.